Екологія, навколишнє середовище. У Коломиї визначали переможця обласного конкурсу творчих робіт учнів 20 дитячих художніх шкіл та закладів мистецтв. 145 юних митців зобразили своє бачення навколишнього середовища. Хто ж переміг, дивіться у сюжеті. Майже 150 учнів мистецьких шкіл Івано-Франківщини надіслали поштою свої творчі роботи на адресу Коломийської художньої школи, бо саме тут обирали переможців обласного конкурсу «Екологія. Навколишнє середовище». Директорка місцевого закладу каже, вражена креативністю та талантом юних митців. Діти перейнялись у цій проблемі екології, дуже розкрили її. Перше, живописно, графічно і скульптурно, що потрібно берегти світ, берегти оточення, щоб воно було здорове. Учасники конкурсу спробували розкрити тему екології не лише живописно, графічно та скульптурно, а ще й застосовуючи декоративно-прикладне мистецтво. Вітраж, розпис на склі, паперова та тканинна пластика, колаж, каже Уляна Мандрусяк, начальниця управління культури Коломийської міської ради. В нас дуже талановиті діти працюють, займаються творчістю і не дивлячись на тяжкі часи з коронавірусом, хочуть працювати і хочуть бачити свій результат. Роботи справді дуже креативні, талановиті, оригінальні. І вибрати, напевно, для журі буде не дуже просто. Оцінювали роботи юних митців Івано-Франківщини представники художніх шкіл області. Сама тема дуже зараз актуальна. Якщо ми хочемо мати гарне середовище і чисте повітря, то нам треба починати з дітей. І оці зерна треба засівати у дитячі душі. Вони це бачать, відчувають глибоко, вони це передають дуже сентиментально, і це дійсно доходить до людей. Наше журі в складі обласних художників працює завжди за принципами креативності, актуальності щодо висвітлення теми, а також чесності. Ну і, звичайно, скільки учень приклав праці, бо тому що душі прикладено в кожній роботі дуже багато. Перше ж місце у номінації «Графіка» вибороли учні Нижньовербіської мистецької школи. У номінації «Живопис» найкращими стали вихованці Івано-Франківської та Куцької художніх шкіл. Учні Надвірнянської та Коломийської художніх шкіл стали першими у номінації «Декоративно-прикладне мистецтво».